Новонароджена Даринка потрапила до лікарні імені Руднєва з вагою лише 1 кілограм. Вона рано з'явилася на світ. Мама Марія народила її на 30-му тижні вагітності. Зараз дівчинці треба перевірити слух, бо порушення слуху – одна з найбільш поширених проблем недоношених немовлят. Але лікарня не має потрібного обладнання, тому мама Даринки непокоїться. Нашим діткам необхідно, в першу чергу, забота і любов, ну і, звісно, діагностика. І тому має бути відповідна і апаратура, обладнання для того, щоб ми могли зробити хорошу діагностику і, звісно, лікування. Тому нашому відділенню дуже необхідний цей апарат. І дай Бог, щоб знайшлися средства і можливість для його приобретення. Багато хвороб можна зупинити, якщо своєчасно їх діагностувати. На жаль, у відділенні виходжування недоношених дітей в центрі імені Руднєва не мають можливості навіть проводити отокаустичні тести. Вони допомагають лікарям зрозуміти, чи є в малюка порушення слуху. Обладнання відсутнє, бо немає грошей на його придбання. Апарат, звісно, необхідний для всіх діток. Звісно, остро в ньому нуждаються недоношені дітки, тому що перевірка слуха у них доволі все-таки затруднительна. Тому що дітки уходять домой, вони не перевірені, і тоді починаються проблеми десь з 6-7 місяця життя, і це потім крайне складно в лікуванні, крайне складно в діагностиці, і батьки не знають просто, що з ним робити. Збір коштів на придбання сучасного апарату для ранньої діагностики слуху відкрив один з благодійних фондів Дніпра. Потрібна сума – 190 тисяч гривень. За 2 тижні назбирали понад 10 тисяч, тож акція продовжується. Цей сканер, він дозволяє виявити проблеми, вади слуху у дитини просто з першого дня, можна так сказати, народження. І цей апарат, він дуже важливий для того, щоб ми, ну, звичайно, батьки змогли або оперувати дитину, поставити спеціальний апарат слуху, або реабілітувати дитину. Апарат для ранньої діагностики слуху у новонароджених допоможе не тільки дітям Дніпра, а й всього регіону. Долучитися до збору коштів і змінити життя тисяч малюків на краще може кожен небайдужий. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесар, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».